краткі пособі, як можна попасти на гроші. Поміняли в машині антифриз, поміняли масу, вставляємо, заводить. Все, беремо, витягуємо, вставляємо, заводить. Все, держимо ключа, тобто, ну, акумулятор сів, беру, я заряджаю акумулятор на другий день, вставляю, заводить, машина не заводиться. Роблю діагностику, пише, ошибок куча, ну, машина не заводиться, ошибки висять, не удаляються. Коротше, думаю, може десь провод зацепив. Я там поперелазив, подивився, нема, все нормально, все на місці. Думаю, може предохранитель якийсь згорів, може ж бути. Тут, а все нормально. Коротше, ніде нічого. Два дні я довбався, блін, думав, чи боку. До бока поліз, бок горів їм ваня, ну, то його знає, такого наче нічого немає. Думав, коротше, проводку перелазив, передивився, все, що можна. В кінечному ітогі, вже в тупу. А, кстати, кидаєш провод напряму, стартер крутить. Тобто, все нормально, тобто, беремо, чисто случайно. Кидаємо масу сюди, кидаємо на двигатель, йдемо. Дивимося, вставляємо ключика, проворачуємо, робить, ну ж кажу, я це поміняв тупо масу і антифриз. Так це ж хорошо, що воно знайшлося. Так, що хочете робити? Було кишить, проводку дивися. Ну, бися непонятно з чим, блядь, реально, блядь, що воно, хуй його знає. Короче, ну я нафіг ці старі качі, блядь, треба з ними заканчувати.